Доки наші захисники боронять Україну на передовій, в тилу їм допомагає Ковальський фронт. Дніпровські майстри по металу на чолі з ковалем-талісманом весь свій час кують задля перемоги. Роблять все – від ременів з патріотичними написами до пічок, аби хлопцям в холоди було тепло. А ще просто зараз ковалі закінчують серце героям Азову. Продовжить моя колега Ольга Величко. Виточують металеві пелюстки. У кузні коваля-талісмана завершують останні роботи над серцем героям Азову. 1,5 метри у висоту та вага понад 100 кілограмів. Металеву фігуру виготовили, аби вшанувати незламних оборонців Маріуполя. Воно буде стояти на землі, до нього може підійти як доросла людина, так і дитина. І розмістити або верхню, або нижню частину отаку лампадку з зажженою свічечкою. Металеве серце поїде до столиці. Створити його запропонували матері, жінки та діти загиблих військових. Дизайн розробив сам коваль-талісман. Каже, фігура поділена нібито навпіл. Ліворуч вшановуватимуть полеглих оборонців України, праворуч металеві пелюстки квітів нагадуватимуть про всіх, хто зараз на передовій. Кожна людина, яка буде дивитися, вона повинна бути так прокинутися і відчути це все на собі. Чому? Тому що це треба пам'ятати, всі ці звірства, ці всі події, вони не повинні забутися. Коваль-талісман каже, з першого дня війни весь свій час віддають на виконання запитів з фронту. Так, лише із самого пластику та звичайної водопровідної труби зробили понад 300 перископів для розвідки. Це така смотрова труба, якою можна подивитися з окопу, не висовуючи голову. Для того, щоб тобі не прилетіло. Він багато грошей не стоїть, робиться швидко, і це допомагає зберегти життя. Аби військових гріла думка про щось особливо значуще, ковалі виточують ремні з найголовнішими словами. А ще – ножі. Талісман каже, це їх унікальна розробка. Зараз майже все є на озброєнні. Ну, все є. В інтернеті-магазині можна купити, ну, майже все. І треба було просто зробити продукт, який просто хотілося б... Ну, по-перше, нормально різав, перевіряли на канаті, 80 різав робили, я думаю, що і 150 він ще піде. Щоб різав, як, ну, і для сала, і для помідорки, і не тільки. Такі пам'ятні сувеніри ковалі роблять нашим захисникам на згадку, що в тилу про них пам'ятають і чекають додому. Талісман розповідає, на початку російського вторгнення спершу вони почали зварювати пічки, адже у лютому березні ще були морози. Одна така і обігріти може, і їжу на ній бійці можуть зварити. Цього розміру достатньо, щоб приготувати їжу там на 10, 20, 30 людей. Тобто, в чому прикол її? Це ракетна піч. Йде згоряння матеріалу з газами, тобто майже без диму. Сюди закидаються дрова досить великих розмірів, це не маленька щепочниця. Є підставка, вона має вагу, ну, невелику, з доброго металу, тобто може працювати днем і ночі. Волонтери кажуть, спочатку війни з кузні майже не виходять, бо наші захисники увесь час чогось потребують. Але вони впевнені, саме так, разом ми переможемо ворога. Вони всі час розуміють, що в єдинстві сила. Тільки разом ми переможемо. Ольга Величко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».